За святкового столу на акцію протесту жителі села Мошне зрання перекрили трасу державного значення. Усе через тотальне потрощення місцевої дороги, що пролягає через село. Про ремонт цього шляху просять уже кілька років, та місцевий транспорт продовжує лишати деталі в тамтешніх ямах. Мої колеги продовжать. Гарячий чай та вогнище. Попри 12 холодних градусів, жителі Мошен заплановану акцію скасовувати не планують. Цю трасу державного значення у напрямку Канева шляховики таки відремонтували восени. І теж після численних акцій протесту. Місцеві кажуть, пікетуватимуть далі для ремонту ділянки у напрямку Корсуня. По-іншому немає терпіння. Надоїдає. Влада нас не чує, тому будемо приймати якісь міри. А їдуть до нас, будемо дивитися, що вони робитимуть. Контролюватимемо цей процес, тому що далі ми не згідні по такій дорозі їздити. Коловими пересуваннями лише у межах пішохідного переходу. Уже за десяток хвилин такого пікету транспорт на дорозі збирається у чималий затор. Із розуміння до холодного простою місцеві пропускають авто щопівгодини. Частина водіїв-пішоходів-мітингувальників підтримує, адже і самим, кажуть, обридло рухатися мошенськими вирвами. На весну я не знаю, що тут буде. Тут нічого просто не останеться, просто нічого. Ну тут асфальту нема вже, асфальту нема, тут самі йоми залишилися і все. Вирвам возі щонайменше кілька років, адже триріч тут, кажуть місцеві, не втілювали навіть ямкового ремонту. Минулого року 5 прилеглих сіл скинулися коштами в обласний бюджет на ремонт цього шляху. Та гроші віддали на латання іншої ділянки. Сума нас обирана 1 300 000, але як вийшло так, що ці кошти нам кажуть, що пішли на цю державну значення дорогу. Ну, я вважаю, що нас оманули, ошукали. А тепер нас кажуть, ви просто нас не поняли. За кілька годин дорожнього і морозного пікету до селян приїздять владці з району та обласні дорожники. Це не літній період і не будівельний сезон, де ми можемо в асфальті зробити. Ми з вами повністю згодні. Я роблю те, що в межах мого фінансування. Аби розмова була більш предметною, чиновників просять проїхати аварійною дорогою. Кілометр ям подекуди у 40 сантиметрів. Шлях керівництва дорожньої служби не дивує. Та посадовці обіцяють, завтра працівники покриють вирви щебенем і піском. Я сказав, скільки у нас по області треба ремонтувати дороги. Ми не вражені, всі знають про цю ситуацію. Ми будемо підсипати там, де глибокі ями. Ви розумієте? Будемо підсипати. Ми все суцільно, просипати її не будемо. У цьогорічний ремонтний перелік ділянку таки внесли. Та остаточне рішення, зокрема щодо фінансування робіт, уже за кабмінівцями. Ірина Малюкова, Віка Новини.